27 серпня Назару Цигану мало виповнитись 23 роки. У цей день на фасаді його рідної школи у Коломиї відкривають пам'ятну дошку. Батьки героя померли. З найближчих людей – брат-близнюк Захар та дружина Марта. У моє сьогодення, знаєте, таке, як ніколи, такого не було завжди. Для мене це щось, якісь нові відчуття, які би я не хотів переживати, але я змушений їх пережити, інакше не буде. За свого брата, можу сказати, він завжди залишиться в мене в серці. Тут буде для мене героєм і буде завжди моєю силою, моєю опорою, завжди всередині мене. Я буду пишатися ним і гордитися до кінця своїх днів, до останнього подиху, поки я буду жити. Звістка про загибель чоловіка була для мене сильним ударом. І в той момент ніби життя зупинилося. Зараз я живу тільки для того, щоб пам'ять про нього жила вічно. Назар Циган народився у Коломиї, був учасником скаутської організації «Пласт». Ще в юному віці вирішив служити у Збройних силах, тож після закінчення школи відразу вступив на строкову службу. У 2019 році підписав контракт із Державною прикордонною службою. З початком повномасштабного вторгнення Назар став на захист батьківщини у лавах Луганського прикордонного загону. Загинув 20 березня 2023 року. Лише 5 місяців до того, у жовтні 22-го, одружився. Він залишився завжди для мене і завжди залишиться найкращим чоловіком. Він був неймовірною людиною. У нас було неймовірне кохання, яке зустрічається не завжди, не у всіх. Назару Цигану посмертно присвоїли звання головного сержанта та відзначили орденом за мужність 3-го ступеня. Це висока державна нагорода, яку дають хоробрим, сильним та відважним. А Назар був саме таким, зазначає його класна керівниця Людмила Жураковська. Мені доводилося вчити цих хлопців з 5-го класу, оскільки вони до нашого ліцею прибули у 5-му класі. Досить екстравагантні, досить безпосередні, досить комунікабельні. Були обидва. Один одного завжди підтримували. Що би не було у їхньому житті, траплялося, вони завжди сміливо виходили з будь-якої ситуації. І я горда за те, що Назар пішов захищати нашу батьківщину від ненависного ворога. Ну, шкода. На жаль, що його 23-те літо. Він уже буде, як кажуть, святкувати, хоча це неправильно буде сказано, де на небесах. На відкриття пам'ятної дошки Назару Цигану на фасаді Коломийського ліцею номер 4 зібралось велелюдне товариство. Серед присутніх – рідні, друзі, однокласники, вчителі та пластуни. Пам'ять про мого учня, про Назара Цигана завжди залишиться у нашому ліцеї, завжди залишиться у серцях моїх дітей, яких я навчала. І дякувати Богу, що я мала можливість спілкуватися з цією дитиною, з їхньою сім'єю. Щоб всі ми і майбутнє покоління пам'ятало, що ми маємо змогу тут жити за таких героїв, які віддали найцінніше – своє життя за Україну, за незалежність і за нас. Як кажуть ініціатори, жодна відзнака чи меморіальна дошка не поверне героя. Але це стане ще однією згадкою про те, яким був Назар Циган. І про те, що за нашу свободу він віддав найцінніше – своє життя. Сина і Святого Духа. Амінь.